часом Росію атакували 25 безпілотників, а тимчасово окупований Крим – 2 безекіпажні катери. Принаймні, у Міноборони країни-агресорки кажуть, що безпілотники знищили над Ростовською, Білгородською, Брянською, Тульською, Астраханською областями. Ну а ще над Краснодарським краєм та окупованим Кримом. На самому окупованому півострові вночі була бавовна, вибухи чули в Севастополі та Балаклаві в районі ТЕС. А самопроголошена влада окупованого півострова звітувала про нібито знищення безекіпажного катера в районі Стрілецької бухти. Ну і спроба врятувати так званий Кримський міст. Росіяни намагаються захистити його баржами. 8 таких розмістили на південній стороні споруди. Встановлення розпочалося 10 травня і завершилося 22 травня. Такі дані наводять у британській розвідці. Там проаналізували супутникові зображення за цей період часу і ідентифікували появу барж. Розвідники вважають, що росіяни хочуть скоротити зону доступу для українських морських безпілотників. І також додають, українські удари по паромній переправі росіян в окупованому Криму поблизу Керчі серйозно ускладнили їм логістику, зокрема військового призначення. Дмитро Плотенчук доєднується до ефіру. Це капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітання вам. Доброго дня. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Та ж саме британська розвідка заявила про те, що попередні конструкції, які росіяни будували навколо Керченського мосту, вони були пошкоджені саме штормом і погодніми умовами. Те, що ми бачимо зараз, ось ці нові споруди, баржі, конструкції, це щось більш посилене, ніж те, що змило штормом? Ну, насправді, вигадати щось нове досить складно. Хіба що вони в традиціях російського флоту там просто його затоплять, і тоді, в принципі, зможуть перекрити там кудись доступ. Що стосується цих конструкцій, так, в першу чергу, вони покликані забезпечити захист нібито від надводних дронів. З іншого боку, останній кейс, який відбувся з буксиром рейдовим, який якраз такі бонові загородження ставив, каже про те, що бонові загородження, мабуть, у своїй ефективності трохи переоцінені нашим ворогом. Проте, ну, нехай так і буде. Так, звісно, вони намагаються звузити прохід, звузити локацію, де вони могли б очікувати атаки, тому що нема фактично у них надводної компоненти. Зараз для того, щоб морської компоненти, точніше, для того, щоб цей процес контролювати, як вони це робили ще минулого року, влітку, наприклад. І так, звісно, вони намагаються цими конструкціями забезпечити хоч якусь, як їм здається, безпеку. Окрім того, звісно, подібні конструкції можуть бути покликані для захисту і від можливих систем наведення ракетного озброєння, але це вже більше теорія. А стосовно ударів по паромній переправі росіян поблизу Керчі, чи варто от нам переоцінювати цей успіх, оскільки росіяни, як всім добре відомо, і вам також, будують, все-таки продовжують будівництво залізничного цього полотна, яке йде, ну, фактично по окупованому українському півдню? Тобто, що ми вирішимо, якщо ця паромна переправа перестане взагалі діяти? Ну, залізницю вони добудують невідомо коли. Вони кажуть, до кінця року. А бойові дії тримають тут і зараз, на півдні. І, звісно, забезпечувати групування треба так само тут і зараз. І якраз цю функцію виконував той самий паром. Вони зараз будуть намагатися відновити це сполучення. Саме з тих причин, що фактично паром є основним зараз логістичним інструментом для забезпечення військових потреб на тимчасово окупованій території Криму та потреби угрупування, яке безпосередньо на півдні зараз воює. Тому так, це має значення і має велике значення. І якби вони його не мали, то, мабуть, вони б зараз не намагалися це відновити. В Криму були нещодавно атаковані певні об'єкти військові, та, і дронами, безпілотниками. Це підтверджує, власне, сам
Кремль. Але враховуючи те, що це відбувається і захисту росіяни не мають, чи можна сказати, що зараз в тимчасово окупованому Криму основний акцент систем ППО або захисту, або відбиття атаки саме є навколо Керченського мосту? Все інше зараз, ну, фактично під питанням для росіян. Ну, ви знаєте, можемо взяти останні кейси, це, наприклад, місто Севастополь. Це далеко від Керчі, від Кримського так званого мосту. І, як ви бачите, фактично вони мають усюди робити щось для того, щоб посилити свої заходи безпеки. Незалежно від того, це Севастополь, Керч, Феодосія, західне, східне узбережжя Криму. І сказати, що є якісь там виключно основні напрямки, ворог базується, в принципі, по всьому Криму. Підрозділи там є різноманітні. Це ж не тільки флотські угрупування, це і так звана морська піхота, це інші підрозділи. Тому, в принципі, роботи багато і у нас, і у них, насправді. І те, що відбувається в Криму, відбувається воно ж, як ви бачите, вже не перший рік. І ми про це відверто казали, кажемо і будемо казати, що це буде відбуватися і надалі, допоки вони там знаходяться. Показовим є те, що вони не можуть продемонструвати втрати серед цивільного населення. Тобто українська армія робить максимально все для того, щоб запобігти супутнім втратам серед місцевого населення, яким би воно не було. Тобто ми поважаємо міжнародне право гуманітарне, в першу чергу. І все, що відбувається в Криму, відбувається, як правило, на тих об'єктах, які вони продемонструвати не можуть. Тобто на військових об'єктах. Пане Дмитре, я дуже не вперше ставлю це запитання, і до вас я також звертався із ним. От ми спостерігаємо часто у зведеннях Генштабу про те, що ледь не щоночі запускаються безпілотники з території окупованого Криму, і ці шахеди, вони дуже часто летять з мису Чауда. Ми знаємо локацію, що вони звідти летять, і це відбувається регулярно. Ви сказали, роботи дуже багато. Що Україні сьогодні заважає вирішити питання мису Чауда? Якщо можна так сформувати, вибачте. Така сама ситуація приблизно складається з ОТРК «Іскандер-М», наприклад. Це мобільні платформи. І, відповідно, визначити конкретне місце заходження у якийсь період часу досить складно. Тому в тому і сенс цих платформ мобільних, що достатньо складно їх підловити, так би мовити, як і будь-яку ракетну систему залпового вогню, наприклад, які є мобільними. Тому так, звісно, над цим постійно йде робота. І, звісно, тут багато чого залежить від ситуаційної обізнаності. А це, нагадую, окупована територія, це глибокий ворожий тил станом на зараз. Тому, відповідно, таку інформацію добувати досить важко. Стосовно морської, скажімо так, зброї росіян, морські дрони, техніка, носії калібрів, які зараз є, з того, що станом на зараз, чи виведені ці кораблі і активність якою може бути? Ну, станом на зараз у нас в Чорному морі перебуває один дизель-електричний човен 636-го проєкту. Це варшавянка, вона може бути споряджена. Теоретично, ну, практично, скоріш за все, теж. Тому що ви бачите, що вони обрали тактику застосування носіїв крилатих ракет лише підводних. І, в принципі, якщо в Чорному морі перебуває підводний човен проєкту «Варшавянка», то, відповідно, скоріш за все, готується застосування. Є угрупування в Азовському морі, там вони перебувають, представлені в досить великій кількості, але, ймовірніше за все, вони там перебувають з метою проведення навчально-тренувальних заходів. Відповідно, там зараз перебуває три носії. Це «Буяни-М», три великих десантні кораблі. Відповідно, там їм висаджуватися в масштабах якоїсь операції нема де. На жаль, це узбережжя Азовського моря окуповано Росією. Тому, ймовірніше, це тренування. Ну, з іншого боку, хочеться вірити, що вони просто вирішили нарешті покинути Азово-Чорноморський регіон. Але такі кораблі, як великі десантні, наприклад, 175-го проєкту, вони там внутрішніми водами
наскільки я знаю, не можуть пройти. Тому все ж таки, ймовірніше за все, це початок нового навчального року. Пане Дмитре, ще одне запитання, яке стосується якраз роботи пляжів в літній період, зокрема в Одесі. Сьогодні от одна із таких новин, що перший пляж розпочав свою роботу, і там можуть одночасно перебувати 100 і навіть понад сотня людей. Ми бачили репортаж у випусках новин нашої журналістки. От ваше особисте ставлення. Я знаю, що ви любите плавати в Чорному морі, ви колись про це зізнавалися вже в ефірі «Єдиних новин». Але все ж таки, наскільки це безпечно от з точки зору сьогодні військово-морських сил? Відкривати пляжі в Одесі? Ну, знов таки, це рішення ухвалюється виключно місцевою владою. Звісно, з урахуванням парад військових. І знов таки, треба на все дивитися тверезо. Це фактично єдині пляжі в Україні, які залишилися доступними, в тому числі, особливо, в тому числі, для внутрішнього туризму. І враховуючи ковідні обмеження 2 роки, враховуючи обмеження перших 2 років повномасштабного вторгнення, звісно, що дуже важко буде проконтролювати цю акваторію, і це буде викликати досить високий рівень соціальної напруги. Тому так, звісно, процес цей зупинити, я вважаю, неможливо. Щодо позиції військово-морських сил, знов таки, ми можемо лише давати порад цій ситуації, і це внутрішня комунікація, її розкривати я не готовий, але рішення ухвалює саме місцеві органи держави. І так, якщо дотримуватися всіх вимог відповідних, то в принципі можна запобігти трагедіям, тому що в принципі, ну, наша країна вже в 3-му році повномасштабного вторгнення. І в морському місті, мабуть, вже всі чудово розуміють, що таке морська міна, як вона виглядає, і що в такій ситуації треба робити. Вона є небезпечною для людей. Це я можу однозначно наголосити. І вибух цієї міни, він може спричинити і смерть, і важкі тілесні ушкодження. І так, після підриву Каховської ГЕС деякі види мінного озброєння, вони хаотично потрапили в акваторію Чорного моря просто за течією. Тому небезпека, звісно, є. Але, в принципі, якщо дотримуватися там елементарних правил і дивитися, в принципі, собі під ноги, то можна уникнути, ще раз повторюся, трагедії з загибелью цивільного населення. В будь-якому разі варто бути пильним кожному українцю, незважаючи на те, що от є рішення, і якщо навіть не на території Одещини, матимете змогу або будете хотіти десь купатися, завжди пам'ятайте про те, що є небезпека. Дякуємо вам, пане Дмитре. Спасибі, дякуємо, що вам доєдналися. Дмитро Плетенчук був з нами, капітан 3-го рангу, речник ВМС Збройних сил України.